щодо перейменування вулиці міста, яка носить ім'я людини, що голосувала за окупацію Криму, стала ініціаторкою обнуління термінів президентства Путіна, а саме Терешкової Валентини. Вважаємо цей факт ганебним для репутації міста і, зокрема, для міської ради. В час, коли наші воїни мужно боронять Україну від агресії Росії в нашому місті, знаходяться чиновники з аргументами для відмови у виконанні чинного законодавства щодо декомунізації. Вимагаємо завершити процес перейменування вулиці депутатки Єдинорозки Валентини Терешкової. При цьому варто ще врахувати рекомендації топонімічної комісії. Я думаю, що з перейменуванням вулиць покращиться, може, ще і самі вулиці. І трохи зміниться бачення тих людей, які там живуть, або світогляд, що вулиця – це не тільки належить міській раді і це комунальна власність, а іноді треба буде приложити руку, щоб навести порядок хоча б на тому участку вулиці, де люди проживають. Була імперативна норма, яка була прописана в законі, яка стосувалася декомунізації, і були чітко визначені терміни. От в рамках декомунізації відбувалося перейменування вулиць з такого-то терміну по такий-то. І от за цей термін було перейменовано, в принципі, всі вулиці, які підпадали під декомунізацію. Ця імперативна норма перестала діяти, тому в рамках декомунізації вже перейменування, скажімо, зараз, ну не то, що неможливе. Є звичайна система, звичайна процедура перейменування вулиць. І вона зараз діє, це норми закону, які діяли і до цього, і зараз на сьогоднішній момент діють. Це може бути ініціатива, і депутатське звернення може бути розглянуто. Нам треба провести слухання там на цій вулиці, громадські, да. От, це можна робити в рамках не декомунізації, тому що там закінчились терміни. Там була, я ж говорю, прописана імперативна норма, яка визначала термін «з» і «по». От, а зараз ми просто в звичайному режимі можемо провести перейменування. Якщо буде на то добра воля мешканців вулиці, тобто треба провести процедуру нормальну і все. Буде бажання людей, ми це зробимо.